Привіт, мене звуть Ганна Андрієнко, і сьогодні я буду готувати кукурудзяні кекси з вершковим кремом. Вони дуже схожі на традиційні бісквітні кекси, які готуються на пшеничному борошні. Єдине, що тут ми будемо додавати не пшеничне борошно, а кукурудзяне борошно і навіть кукурудзяну крупу, що зробить наш десерт не тільки більш оригінальним, а ще й корисним. Тож починаємо готувати, і для початку нам потрібно дуже ретельно збити вершкове масло 200 грамів і цукор. Все це я буду робити за допомогою комбайну, який в мене це робить все бездоганно, я в ньому впевнена, на всі 100%. На 200 грамів вершкового масла, м'якого, обов'язково, щоб воно було таким у вас, треба 250 грамів цукру. І одразу додамо ванільний цукор. Вмикаємо комбайн і все це ретельно перемішуємо. Коли масло вже добре поєдналося з цукром, ми додаємо 3 яйця. Спочатку нам в тісто потрібно буде додати жовтки, а вже потім будемо додавати білки, збиті з дрібкою солі. Раніше кукурузу називали царицею полів, і цю назву вона заслуговувала не просто так, тому що ця культура містить величезну кількість корисних вітамінів. Головне те, що всі ці корисні речовини залишаються у цій злаковій культурі навіть після термічної обробки. Додаємо жовтки і знову все ретельно перемішуємо. Так. Все добре змішалося між собою. Додаємо 60 мл молока. Цього буде достатньо. І знову замішуємо. Тепер нам потрібно додати борошно, кукурудзяну крупу і розпушувач тіста. Завжди перед тим, як додавати сухі інгредієнти, краще їх поєднувати між собою. Одна чайна ложка розпушувачу додаємо до кукурудзяного борошна. Зараз на поличках магазинів ми часто бачимо безглютенові продукти. Дійсно, у багатьох є непереносимість цього елементу. Так от, кукурудзяна крупа і кукурудзяне борошно, відповідно, не містять цього елементу. Про користь цієї крупи і кукурудзяного борошна можна говорити довго. Відправляємо борошно з розпушувачем до вершково-яєчної маси і знову все ретельно перемішуємо. Так. Є. Подивіться, яка ніжна маса у нас виходить, така масляниста і дуже блискуча. Тепер додаємо до цієї маси кукурудзяну крупу. Якщо кукурудзяного борошна ми додали 200 грамів, то кукурудзяної крупи нам потрібно лише 75 грамів. І от поки вона буде вимішуватися з іншими інгредієнтами, ми будемо збивати білки до густої піни з дрібкою солі. Так, білки збиті, збилися до твердих піків. Далі нам залишилося до тіста додати лише цедру. Ми будемо додавати цедру і апельсину, і лимону, і лайму. Всі ці цитрусові у своєму поєднанні мають неймовірний смак і аромат. Тож додамо всі три. Знімемо спочатку цедру половинки лимона. Далі візьмемо лайм. Ми знімемо цедру половинки лайма і так само половинки апельсина. Ті ефірні масла, які входять до складу цитрусової цедри, мають неймовірний аромат і смак, що робить будь-який десерт незабутнім. Відправляємо цедру до комбайну. Все. Ще раз перемішуємо. Так,
Все ретельно перемішалося. Одразу відчутний запах цедри. Додаємо збиті білки. Спочатку половину вимішуємо, потім другу. За рахунок ідеально збитих білків кекси будуть ніжними і дуже пухкими. Так, вимішуємо і ще трохи. Тісто замісили. Я заздалегідь підготувала форму для випічки. Я раджу використовувати ось такі от паперові формочки. Коли подаєш кекс у такій формі, по-перше, їсти дуже зручно, руки не брудняться, а по-друге, виглядає неймовірно святково. Викладаємо тісто у формочки. Головне, заповнюйте формочки на 2/3, тому що через білки, які ми додали до тіста, воно підійметься і збільшиться в об'ємі майже удвічі. Під час випікання кукурудзяне борошно трошки набухне, але воно залишиться хрустким, що зробить наші кекси дуже своєрідними за смаком, оригінальними. Думаю, вам сподобається такий хрусткий ефект. Заповнені формочки кукурудзяним тістом відправляємо у духову шафу, розігріту попередньо до 200 градусів на 25-30 хвилин, не більше. Як тільки вони збільшаться у об'ємі та з'явиться золотиста рум'яна скоринка, це буде свідчити про те, що вони готові. Тепер нам залишилося приготувати крем. Крем ми зробимо вершковий, який буде складатися з вершків, обов'язково жирних, 33-35%, щоб вони добре збивалися і тримали свою форму. Далі додаємо цукрову пудру. За смаком. Я десь використовую 200 мл вершків, 250 грамів вершкового сиру і 100 грамів цукрової пудри. Для мене це ідеальна консистенція. Збиваємо. Тепер додаємо крем-сир. Ви можете використовувати будь-який сир, який вам до вподоби. І навіть непогано буде з сирковою масою. Тільки сиркова маса або будь-який крем-сир, який ви будете використовувати, мають бути густими. Крем готовий. Як бачите, він став густим. З'являються ось такі от візерунки, вони нікуди не зникають, а тримаються форми, тож це говорить про те, що крем потрібної нам ідеальної консистенції. Для того, щоб кекси мали більш святковий вигляд, були не тільки смачними, а ще й, ймовірно, гарними, я буду використовувати для викладання крему на кекси кондитерський мішок з такою от фігурною насадкою. Заповнюємо кондитерський мішок кремом. Коли кекси випечуться, нам треба буде їх трошки остудити і вже потім на холодні кекси будемо висаджувати з кондитерського мішка крем. Крем готовий, відправляємо його у кондитерському мішку у холодильник для того, щоб він ще став більш густим і охолонив. Подивіться, кекси готові, аромат по всій кухні. Нам треба їх трошки охолодити, і після цього зможемо їх прикрашати кремом та цедрою. Дивіться, які гарні вони у нас вийшли. Я хочу вам показати їх всередині. Візьму один, так от розламаю. Подивіться, повністю пропечений повітряний кекс. Дуже ніжний. До речі, кукурудза є низькокалорійним продуктом, але вона може наситити весь наш організм енергією на цілий день. Тож, отакі от кекси, якщо їх готувати от просто так, без крему, як я зараз буду робити, ви можете дати дитині у школу як перекус, взяти з собою на роботу. Тож, я вам рекомендую, спробуйте приготувати такі от корисні і смачні кекси. А я тим часом буду прикрашати ці кекси вершковим кремом, щоб зробити їх ще більш насиченими за смаком і більш святковими. Так, кекси охололи, крем охолов, можна з легкістю прикрашати. Викладаю крем на кекс. Краса. Тепер залишилося прикрасити ще трішки цедрою. Візьмемо цедру в
тих цитрусових, яких використовували, це буде дуже яскраво, тому що зелений, жовтий і оранжевий колір буде дуже гарно виглядати на кексах. Такі яскраві кольори, ніби малюємо картину. І на завершення мені б хотілося ще їх прикрасити кумкватом. Це такі от невеличкі цитрусові, які за своїми корисними властивостями не поступаються іншим цитрусовим. Вони не лише дуже смачні, а ще й мають цікаву форму. І ним дуже зручно прикрашати страви, до складу яких входить безпосередньо цитрусові. Ви знаєте, що кумкват використовують не лише для десертів, для приготування десертів, так само роблять варення із кумквату, яке подають, наприклад, з печінкою з солоними стравами. Викладаємо половинки кумкватів на кекси. Зараз я розріжу ще кумкват ось так от, не вздовж, а поперек. І мені здається, буде теж дуже цікаво. Подивіться, клас. Ось так. Неймовірно смачні, а головне корисні кукурудзяні кекси з вершковим кремом готові. Я бажаю вам гарного настрою, чудового дня, смачного, експериментуйте, робіть щось нове, дивуйте своїх близьких і рідних, і я впевнена, і ви, і вони від цього отримують задоволення. Побачимося!